До храму всіх святих землі української попрощатися з Євгеном Семенюком прийшли рідні, друзі, колеги і ті, хто був гостем його телевізійних програм. Серед них краєзнавець та архівіст Петро Слободянюк. Я з ним багато робив передач «В пам'яті назавжди», де висвітлювали такі історичні події, які відбувалися в нашому краї. Женя Семенюк був прекрасним журналістом, високоінтелігентною людиною, справжнім другом, і його завжди виділяла висока людяність, високе почуття доброзичливості, справжності, і ніколи не був фальшивим. Ти воскрес сіння життя і спокій спочилого раба твоєго. Журналістка Євгенія Богдан каже, для неї він завжди залишається в строю. Доброго вечора, шановні земляки. З цих слів 25 років підряд я розпочинав кожну із своїх передач. Це було найщиріше, найтепліше спілкування з вами, дорогі мої земляки. Щодо його майстерності як журналіста, то люба подія з різних галузей соціального і особистого життя, з педагогіки, зі спорту, та з чого б не взяти. Він готовий був в любу хвилину взяти мікрофон і починав видавати оці свої прекрасні, ну просто перлини. Зналася з Євгеном Валерійовичем дуже довго і в різних ситуаціях, каже письменник Михайло Цимбалюк. Оце чарівна річ, як мікрофон, з яким пам'ятають Євгена Валерійовича. Бувало, що він у мене брав інтерв'ю, коментарі, бувало навпаки. З різних приводів. То завжди була людина, яка наповнювала наше життя самим собою, своєю енергетикою, своїми емоціями, своїм авторитетом і досвідом. Чи то в студії, чи то в експедиції по Дністру, чи просто під час відпочинку, спілкування, від нього завжди йшло те, чим наповнювалося життя. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.